Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні в цьому відео ми обговоримо доволі цікаву тему, а саме подарункове пиво. Пиво, яке не стидно подарувати. Хоча ось стидних подарунків, як на мене, не існує. Якщо людина проявляє до тебе увагу, це вже круто. Коли я проводив стріми, часто виникала така історія, що люди питають, а що можна презентувати комусь? Наприклад, і так само в житті в мене зустрічалися ситуації, коли ми на роботі, наприклад, збираємо комусь на день народження подарунок, і завжди якусь історію хочеться додати бонусом. Умовно, основний подарунок там на основну суму, і плюс там пляшечка, я не знаю, рома, пляшечка там віскі, дівчатам там пляшечка ігристого вина. А коли ось доходить до людини, яка полюбляє саме вживати пиво, таких очевидних, знаєте, подарунків пивних не так багато представлено, не так багато можна знайти. І ось якщо там по рому, по віскі все дуже, ну, доволі просто, там можна якісь базові історії подарувати по типу там, я не знаю, Капітан Морган, Бакарді або той самий по віскі там Джеймісон, щось таке базове. По пиву все набагато складніше, тому що пиво в пластику ніхто дарувати само собою не буде. Пляшечка 0,3 виглядає також не так помпезно офіційно. Баночка 0,5 так само, ну, виглядає не так класно. І тоді люди йдуть до якихось подарункових наборів. Це доволі нормальна історія, коли у нас там 4 пляшечки та келих. Ось це дуже популярна історія для подарунків. Або люди йдуть до бочонків пива, ось ці бочонки по 5 літрів. І дарують. Це також виглядає більш презентабельно. Але по фінансам це доволі затратно, насправді, як і ось ці набори. І тому я в цьому відео вирішив показати, скуштувати 6 варіацій таких подарункових для різних смаків. І в цілому покажу вам зі своїх колекцій, щоб я ще міг людині подарувати, презентувати в різних цінових сегментах. І ось це відео у нас виходить 16 числа, 16 жовтня, середа. Воно виходить в день мого народження, я вирішив, щоб так воно співпало, подарункове пиво, і я думаю, так у мене скоро день народження, хай воно буде ось так. І 18 числа в п'ятницю буде в нас стрім, такий, ну, святковий, умовно святковий стрім, тому хто хоче, долучайтесь до нашого стріму 18 числа в 19:30, якщо все буде окей, то буде стрім. Що, давайте починати. Про бочонки я вже сказав, про подарункові набори я вже сказав. Давайте тепер пройдемось по іншому пиву, яке можна подарувати. Точніше, додати до подарунку. Тому що ось цілком пиво як подарунок, я не знаю, що це має бути. Це має бути щось за там 700 плюс гривень. І це вже дійсно дорого. В плані того, що не у кожного наважиться рука купити пляшку пива за такі гроші. Це я по собі сужу, насправді. От, до чого ми можемо одразу прийти? Я думаю, у вас зараз тут або будуть фоточки з'являтися, або я вам буду показувати одразу щось тут наглядно. Перше, це, ну, як мінімум, якщо у нас невеликий бюджет, ми можемо запропонувати додати до основного подарунку. Або, наприклад, якщо у вас якийсь таємний Санта, до речі, також ця історія нормальна. Таємний Санта, якщо у вас на роботі в колективі це все святкується, ось такий івент проводять, то таємний Санта, ось, і людина полюбляє пиво, то дійсно можна почати з того, що там бюджет на людину, умовно, 200 гривень, якась пляшечка 0,75 Хугардена, 0,75 пляшечка Льофе. Ось ці дві історії, я думаю, дійсно можуть непогано зайти. Вони виглядають презентабельно і доволі гарненько, і при цьому є бюджетним сегментом. І от я зараз взяв зі своїх полиць ще варіації пива, яке є, ну, доволі, ну, коротше, різноманітним. Це, наприклад, ось такий подарунковий набір. От мова, бір, хтось з Дніпра, це легко і недорого можна купити. Я не знаю, там, ну, скільки воно коштує, я думаю, 300, там, 400 гривень, але тут є келих Дніпро, пиво мова, хто його полюбляє, ось така історія може зайти. Історія Беріленда, це в нас меломель, це в нас мід, більше така винна-медова історія, також тим, хто полюбляє вживати пиво, вино, міди, ось сидри, ось ця історія за, ну, за 200 гривень приблизно вона може підійти, це доволі-доволі гарний продукт. Хто полюбляє міцне темне пиво, якщо так узагальнити, то імперські стаути, от правда, у них на сайті є від, там, від 150-160 гривень. Леополіс Портер, дуже гарна тема. Це в нас Балтійський Портер до Дня міста Лева. І він прям непоганий.
Він прям непоганий, його також можемо презентувати. Є ось від Сяну до Дону, це він в мене вже давним-давно стоїть насправді, він 21-го року, ось ця пляшечка. Таке також можна дарувати, тому що ну, не супер дорого воно коштує. Людям, які там полюбляють музику, ось полюбляють музику, є багато різних колаборацій у пива, у пивоварень та музикальних гуртів. Ось в мене, наприклад, на полиці стоїть колаборація Стоуна, Стоун пивоварні і гурту Металіка. Ось така штука є. І я думаю, фанатам Металіки, наприклад, ось це зайде. Я знаю, що воно, здається, вже не випускається, це 20-го року випуску баночка, але в цілому є Iron Maiden, Сільпо, наприклад, стоїть. Є у нас по українським музичним гуртам колаборації у Ребрю, у 2085. Тут завжди можна щось знайти цікаве, і людині буде приємно. Бо ви зацікавлені в цій людині, ви знаєте, чим вона захоплюється, і це, в першу чергу, увага до неї. Це класно, як на мене. Тому першочергово потрібно знати, що полюбляє ця людина, якій ви щось хочете презентувати. Багато різноманітностей, а зараз ми перейдемо до, знаєте, таких 6 позицій, які нас сьогодні зустрінуть, які, ось я їх обрав, які для мене, от прям якщо б мені хтось презентував, я б сказав, блін, от клас, дуже-дуже дякую, це прям топово, це прям класно. Тому давайте переходити до тих зразків, які я підготував, ось які можна дарувати таким або таким людям, або мені. Ладно, жартую. Поїхали. Першим на сьогодні в мене буде зразок, який, знову ж таки, ось бачите, виглядає доволі прям класно, гарно. Я одразу скажу, що більшість пива, яке сьогодні буде представлено в випуску, майже все пиво, яке сьогодні буде представлено в випуску, можна придбати в, як ви знаєте, мережі магазинів Bad Boy, Дніпро, Київ, Львів. І ось там дійсно багато зразків такого подарункового формату. Там є і набори, там є і бочонки, про які я казав, там є якийсь український крафт, і найголовніше, там є ось ці прекрасні, цікаві 0,75 пляшки, які виглядають дуже не по-пивному, ось скажу так. Так, це в нас Святий Бернардо, це в нас бланш, відбір. Я говорив на початку про Хугарден, то, що можна дійсно людям дарувати 0,75 пляшку Хугардена, це ім'я, це відоме пиво, яке у нас в Україні дуже полюбляють, і я особисто також його дуже полюбляю. Але я вирішив ось тут вже надати такі зразки трошки, ну не те, що більш преміального сегменту, ні, але які трошки більш презентабельно будуть виглядати. І це в нас Святий Бернардус відбір, 0,75 пляшечка, ви, як завжди, ціну адекватну, актуальну бачите на екрані. У нас тут вода 15, пшеничний солодкий пінний, хміль, дріжджі, цукор. Алкоголю 5,5%. Такий лимонний, свіжий такий літній аромат. Сіно є, ось ця пшеничність. Трав'янистості майже немає. Ось ця лимонність та пшеничність. Ой, прекрасно. Прекрасненько просто. От просто дуже гарний бланш. Він навіть зустрічався в випуску «Півна підстава», де мені його на осліп надали. І мені він тоді дуже зайшов, але я не міг роздуплітися, чи це бланш, чи не бланш. Трошки кисленький. Цитрусовий. Тут же осмакує трав'янистість. І ось ця пшенична база, вона сильно відчувається. Якщо ваша людина, якій ви це даруєте, полюбляє Хугарден дуже сильно, то можна презентувати ось таку пляшечку. Ціна найкрайне актуальна, якщо я не помиляюсь, близько 350 гривень. Ой, ну Бернардус дуже гарний. Дуже гарний Бернардус. От я йому спокійно ставлю 4,25. Це той бланш, який хочеться пити. Оцінка НДАП 110 тисяч чекінів, 3,58. Ну, не знаю. Від мене 4,25, мені дуже подобається. Ідемо далі. Як же тебе засунути назад? Падлюка ти така. Рухаємось далі. Ми сьогодні будемо пригати по відсоткам алкоголю, тому що я не хотів ось це залишати наостанок. Це в нас знову ж таки бюджетний сегмент. Ось це про той момент, коли у вас обмежений бюджет, ось обмежені фінанси, але вам хочеться приємно порадувати людину. В такому випадку ви можете ось придбати ось таку штуку, яка на вигляд, ну, вона не відповідає своїй ціні. Я, коли побачив, я подумав, ну, щось серйозне, щось бельгійське, мабуть, гривень за 300-400. Ця пляшка коштує 100 гривень. От в Bad Boy вона коштує 100 гривень.
І це достойний продукт. Ось дійсно можна його купити і насолодитись смаком. Це тріпель, 8% алкоголю, Бельгія, Ля Анджелус він називається. Що можемо про нього ще сказати? Давайте по складу. Вода питна, солод ячмінний, пшениця, овес, хміль, спеції. Початкова щільність в нього 18. 95-100 гривень його ціна. Є версія з такою пробкою, є версія зі звичайною пробкою пивною. Але ось ця на 5 гривень дорожча, і вона преподноситься прям набагато-набагато статусніше. Не знаю, набагато дорожче. Якщо вам це важливо, знову ж таки, не завжди ціна, знаєте, помпезність, це дуже важливо. Важлива увага до людини, я ось так скажу. Але ось цим можна здивувати. Давайте його скуштуємо. Ох, знову вона мене лякає. А потім, коли подарували, якщо людина бажає, відкриваєте цю пляшечку, на колектив розлили, 8 алкоголю, насичений цікавий варіант пива. Та і всі здивувалися, що воно може бути таким. Ароматика медова, ароматика карамельна. Ароматика дуже приємна, насправді. Трошки квітуча, трошки пряна. От я його пив, до речі, нещодавно теплим. Теплим він більш складний, як і будь-яке пиво. Тут навіть пишеться, що температура подачі 6-8 градусів. І ось зараз він в мене такий прохолодненький, і це його прям красить. В ньому є агресивність, безумовно, в ньому є агресивність. В ньому є насиченість, в ньому є ось ця пряність у смаку. Якісь такі ванільно-дубові нотки є. Гарне дійсно пиво. От якщо ми беремо фразу «ціна-якість» 5 з 5, якщо ми просто беремо як пиво, то 4 бали як гарна нормальна Бельгія. Ось мені це максимально імпонує. І якщо б мені підігнали таку пляшечку, я скуштував би, не знаючи, що це за пиво. А в мене так було і перший раз, коли я його скуштував. Ми прийшли, і хтось з ребяток купив таку пляшку, розлили, я такий дивлюсь, думаю, ну щось таке п'ємо, прям щось таке п'ємо цікаве. І потім я побачив ціну, я такий, ого, і так також можна, тому, ну, ось, для обмеженого бюджету ідеальний 100% потрапляння варіант, я так від себе скажу. Ну, оцінка у нього 1500 кінів, 3,55. Не знаю, от... Може, люди і мають рацію, може і ні. У всіх свої смаки, знову ж таки, якщо я зараз щось сказав, вам це не подобається, наприклад, ви куштували, ви кажете, фу, це все суб'єктивна думка. Я раджу зараз чисто свої смаки і чисто по своєму досвіду. Тому, якщо ви не погоджуєтесь, можете, будь ласка, це написати в коментарях. Головне, аргументовано. Я полюбляю, коли пишуть аргументовано. А ось тепер. Якщо у вас є знайомий біргік, знайомий пивний задрот, людина, яка прям перепила все, що завгодно, людина, яка знається в пиві, людина, яка постійно говорить про пиво, то ось таке можна подарувати цій людині. Це в нас пляшечка вже 0,37, є і 0,75, але то прям оверпрайс, сам кажу, як є. А ось це в нас Трифонтейнен. Трифонтейнен – це легенда, це в нас Бельгія. Це в нас пляшечка йде, їй вже 2 роки. Термін придатності в неї 20 років. Це в нас Гьос. Ауде Гьос – 6,5% алкоголю. Пляшечка ця коштує 350-400 гривень. Але ось якщо б мені хтось колись її подарував, я би пригав і хлопав в ладоні. Ось чесно так скажу. Я якраз влітку, коли у пана Михайла, хто дивиться канал, знає, хто це такий, влітку у пана Михайла було день народження, я окрім основного подарунку, на який всі скидувались, я ще від себе ось якраз ось цю пляшечку і презентував йому. І щоб вам було цікавіше розуміти, що це за пиво, що це за стиль, я от одразу зараз це прочитаю, тому що з голови це зараз в мене буде дуже ламано, тому краще давайте я вам прочитаю, що таке Гьос, саме стиль пива. Це бельгійський стиль пива, який виробляється шляхом змішування двох або більше різних витриманих сортів ламбіка, пива, що бродить дикими дріжджами. Після змішування пиво продовжує ферментувати у пляшці, створюючи природну газованість. Це схоже на метод виготовлення шампанського, тому іноді називається пиво шампанські пива. І от я спитав у чата GPT, друже, що таке ось саме Трифонтейнен? Як ти його опишеш для людини, яка
перший раз з цим зустрічається. Це пиво для тих, хто любить експериментувати і відкривати нові несподівані смаки. Його часто вважають шедевром пивної культури. Стосовно смаку та аромату, також зараз проговоримо з вами. Це кисле пиво з дуже цікавим профілем. Тріфонтейн Аудегіос має складний, трохи кислуватий смак з нотками яблук, лимона, дуба та навіть фермерських тонів. Легкий аромат ферми або сільського двору, який походить від диких дріжджів. Не варто очікувати гіркоти, як у більшості інших пив, це зовсім інший досвід, більш освіжаючий і навіть виноподібний. Ось так нам це все описали. Вибачаю, що читав, але так я краще вам донесу цю інформацію. Я Тріфонтейнін пив. Пив два чи три сорти. Здається, два навіть. Я не пам'ятаю, як він називався, але Амаш. Тріфонтейнін Амаш. Це було просто вибух. Це один з найкращих варіацій пива, що я колись вживав. Ось це було неймовірно просто, але дуже дорого. Пляшка 0,75. 1300-1500 коштує. Я це на дегустацію ходив. І, здається, звичайний Тріфонтейнін я також куштував. Давайте зараз його відкриємо, скуштуємо. Але я вам одразу скажу, що є альтернативи цьому пиву. Якщо, знову ж таки, бюджет обмежений, то можна знайти дешевше схожі сорти. Про що я кажу про більш дешеві сорти? Це в нас Гьос Бун. Саме від Буна можна навіть знайти у Сільпо, можна в тому ж самому Бетбої знайти більше варіацій. Там ціна буде приблизно, якщо не помиляю, зараз приблизно кажу, 180, там 250 гривень по різним варіаціям сортів. І ось це також можна взяти, якщо, знову ж таки, не дозволяє бюджет купити, наприклад, таку пляшечку, будь-яка людина, яка полюбляє... Вже, знаєте, там бельгійське дике пиво, ось ця людина скаже вам дякую. Ось дійсно скаже вам дякую. Я сподіваюся, якщо не скаже дякую, за будь-який подарунок людина має казати дякую. Якщо вона не каже, то що це за людина? Давайте ось так поговоримо. Ой, да, то, що там писалось, це ось дійсно якісь яблучка, якась кислинка і ось цей скотний двор. Ось ця попона, ось цей трошки навозик. Якщо ми хочемо прям, щоб навозом селом пахло, то ми беремо ось цей варіант. Гьос Бун Black Label, який за 0,75 коштує як ося 0,37. Якщо що, також, ну, прийміть до уваги. Свіжо, легко, не для всіх. Не в плані тому, що я тут експерт, я тут все знаю. Я не експерт, в пиві не розуміюсь. Я маю на увазі, що не, якщо людина дійсно не поглиблювалася в такі стилістики пива, то це може їй здатись дуже чимось дивним, дуже неправильним, може трошки скишим. Ой. Свіжо. Кисло. Ось ця лимонність навіть є. Дуже трав'янисто. Є ось ця гірчинка, яка мені трошечки не подобається, але це питання до мене. Тому що то, що воно таке, це норма. Це прекрасно, це класно. Але. Мабуть, це потрібно порівнювати все ж таки. Але я скажу так, що Гьос Бун не сильно відстає. Може, якщо їх один в один порівняти, то так. Там прям знайдеш якусь сильну різницю. Але якщо по спогадам, там Гьос Бунавський цей Маріаж Парфе, якщо брати, це ось, до речі, та штука, яку дійсно можна дарувати, дійсно можна брати, і вона не програє Тріфонтейніну. Це дуже смачно. Це дуже смачно, якщо саме на подарунок, не собі на вечір. Ні, не собі на вечір. Хоча, якщо ви собі можете дозволити таке пиво, то я вас вітаю. От, саме на подарунок, на презент комусь 400 гривень додатково виділити, презентувати, я був би сильно задоволений, якщо б мені таке презентували, от чесно кажу. Але це не натяк, будь ласка, ні. Я хочу це пити іноді, раз на 3 місяці, там, раз на півроку. Це не те пиво, яке ти береш, щоб вживати, ну, не те, щоб постійно, але доволі часто. Ні, це ось взяти, згадати, зрозуміти такий, да, я це полюбляю, все, забули. На пару місяців, на півроку, забули. Мені 4 бали, подобається, класно, давайте подивимось, що в нас в Антапті. В Антапті у нас 4,06, 77 тисяч чекінів. Так, тепер ми переходимо до трошки ягідної історії, тому що не всі полюбляють пряме пиво. Ось пиво-пиво, яким би воно не було, яким би стилем, але все ж таки ось пиво-пиво. Це історія про вишневе. Ось Ауде Крік Бун виходить у нас тут скільки? 40-400 грам на літр вишні додається в це
Пиво 6,5% алкоголю. Тут же це той самий бунт, про який розповідав тільки що. Більш бюджетна версія. Солод, пшениця, хміль, вода питна, 400 грам. Вишні на 1 літр. Ну, ви зрозумієте, що це таке. Це дуже приємно. Ціну ви зараз бачите, чесно, не пам'ятаю. 250-300 гривень вона коштує. Але якщо людина полюбляє щось ягідне, може якісь, я не знаю, сухі ягідні сидри. Може людина полюбляє сухе вино. Може людина полюбляє... Ну, якщо вона вже більше в пивній культурі, то вона полюбляє якісь сауери. То ось така тема, їй може зайти. До речі, о, зараз вам покажу. Зараз покажу. Це більш преміальний такий варіант буна. У нас є ще отакий крік. Такий крік, більш бюджетний. Тут 250 грамів на літр йде. 4 алкоголю, він більш простий, більш солодкий буде. Різниця, яка в них? Яка в них різниця? Різниця в тому, що ось цей крік-бун, це більш така поширена версія для людей, які тільки входять в цей стиль. І тут у нас можуть додаватися, ну цукру я тут не бачу, але все ж таки він більш солодкий, більш простий для розуміння. А це в нас ауде, це означає витриманий. Це вже він проходить ферментацію, витримування і ось має менш солодкий, більш кислий та насичений смак. Тому ось відштовхуючись від цього, ви можете підібрати розуміння, що моїй людині підійде або це. От два варіанти. Це більш бюджетний, чи сайт трошки дорожчий. Але їх можна знайти в Bad Boy в першу чергу, але також по супермаркетам можете пошукати. Опа, краса! Ух, у нас тут прям червоний колір. О, в ароматиці мені знову ж таки цей Три Фонтені, насправді. І нотка шкурки вишні. І соленість якась. Тому що якщо відкрити ось той другий зразок, там буде просто ось вишня. Ось просто вишня. І він буде солодкавий. Оу. Отак я скажу. Блін. От той Три Фонтені для мого смаку, він зараз відсікається. Це неймовірно. Я, здається, його куштував. Я батьку своєму на його день народження рік чи два тому, я, здається, його брав. Це пиво. Це неймовірно. Це, блін. Це претендує на ось ту саму оцінку 5 з 5. Вишня. Вона дійсно вишня. Ви ж знаєте, що ягоди, якщо їх з ними щось зробити, вони не будуть давати цукор. Вони не будуть солодкими, вони будуть в першу чергу давати кислоту. І ось тут ця кислинка, вишнева кісточка. І типовий ось цей ламбіковий, гьозовий, я не знаю, аромат, смак. І воно все доповнюється. Блін, дуже гарно, колір прекрасний. Вау, ось це для мене відкриття. Я просто хотів його порадити як різноманітність, але це просто бомба. От давайте так. 5 з 5. Я таке рідко роблю, майже ніколи, але на сьогодні, от сьогоднішній цей день, 12 жовтня, напередодні дня народження, я кажу, що ось це пиво, це від мене сьогодні 5 з 5. Це неймовірно. Цей в нас має оцінку 3,85, 518 чекінів. Доволі малувато, але що поробиш. Ну і знову ж таки, може відрізнятися рік від року. Це 20-го року. Якщо таке побачите, візьміть, скажіть свою думку. І якщо пили, напишіть, будь ласка. Для мене це сьогодні вау. І ось я б хотів, щоб мені таке подарували. Але це не намьоки. Супер пиво, просто супер. Так, вишневе пиво – це також пиво. Якщо хтось прийшов із тих, хто каже, що адепти того, що не існує пива, окрім закон про чистоту пива Райхайнзебот. Ні, існує. Існує, і це прекрасно. Ідемо далі. Знову ми йдемо до кислого пива, яке так само виглядає дуже презентабельно, але це бюджетне пиво. Це українське пиво, поварня Варвар і їх бочкова лінійка. Це в нас кармін, витриманий в бочках, кислий червоний ель. Тут знову ж таки міцна тема, 7,3% алкоголю. Вода солод хміль, дріжджі культури, лактобаціліус, бретаноміцети. Або як у Бергічки є стікери, і там написано бретаноміцети. Я завжди з цього вгораю, це дуже смішно. Як пише пивоварня, саме в Антапті,
На це пиво нас надихали класичні бельгійські фламандці. Щоправда, ми на такі регалії не зазіхаємо, але цей кисло-червоний ель ми намагалися зробити максимально на них схожими. Це наш перший серйозний бленд, частина в ньому пива, витримана з бочки 17-го року, одні з наших найперших, і частина молодого. Ось так тут написано. І до чого я вів? Я до цього казав, я сьогодні ще хотів сюди засунути Дюшес де Бургунь. Це, до речі, одна з тих пляшок, ну, не бюджетних взагалі, але з тих пляшок 0,33, як і цей Роденбах Александр, які також можна презентувати, дарувати. Що це пляшка пива за 130-150 гривень 0,33, але хто знає, той знає. Ось так. І хто знає, той буде радіти. Ну, от тут колір не червоний, як можна його очікувати, знову ж таки. Дизайн, все, вообще, пісня, нічого взагалі не потрібно додавати, все ідеально. І коли ти це бачиш, ти такий, це щось супер цікаве, ось на мою думку. Біль все ж таки проста, атмосфера в келиху. Нотки оцету зустрічаються. Нотки, знаєте, нотки якогось браунеля трошки зустрічаються. Ягідність. Ось так. Це все, що я відчуваю в келиху. Це, ось, я скажу так, доволі приземлено. Ось смачненько. На свої гроші 100% відповідає. Це не вау-ефект. Особливо після того, що у мене сьогодні вже було. Ну, ви розумієте, що зараз я все ж таки якось їх порівнюю. Хоч це все різне пиво. Але це непогано. Це непогано для входу весь цей всесвіт. Трошки мені на посмаку водянисто. Ось це мене трошки розчаровує, що на посмаку йде водянистість. Але нових людей це може якраз не налякати. Тому що перший раз, коли я скуштував Дюшес де Бургунь, я просто подумав, що це спорчене оцтове, якесь кисле пиво. І я такий, ні, це якесь жахіття. І тільки раз з третього я зрозумів, що воно таке. А ось тут все доволі в міру, все доволі приємно. Кислинка є, оцтовість є, паленість трошки є. Не супер насиченість, від мене 3,75, але як презент, погодьтесь, що це приємно виглядає. І давайте подивимося, що в Антапті. Тут у нас 671 чекін, 4,02. Ну, тут, знову ж таки, справа кожного. Це в мене, до речі, мені подобається, що тут кожна пляшка, вона маркером підписується, і це в нас пляшка 1458. Зроблена 05.06.23 року, їй вже більше року. Термін придатності, до речі, мені цікавий, який тут. 3 роки від дати виготовлення. Тому як естетично приємна картина і як доволі вхідне пиво для знайомства, я також можу порадити. Ідемо до останнього нашого презенту. І найостанніше, що ми маємо, це для тих, хто полюбляє віскі. Я вирішив зробити таку підборочку саме, сюди додати такий варіант пива, який підійде тим, хто полюбляє саме віскі і саме острівні віскі по типу айли. Що це таке? Це у нас Ghost Elephant Isla Whiskey Barrel Aged Imperial Stout, що витриманий в бочках з віскі, який на острові Айла виробляється, якось так можна сказати. 3 роки у нас термін придатності, це в нас пляшка 907, вода солод, хміль, дріжджі. Імперський стаут 12,5% алкоголю, ось це для мене, здається, що дійсно достойний подарунок такий. 12,5% алкоголю, одна пляшечка на вечір, на двох, приємно посидіти, подивитись фільм. І саме для поціновувачів острівного віскі, це ось цей торф, кріазот, бінти, ось вся ця історія. Давайте його відкриємо. Так, і це в нас імперський стаут, витриманий в бочці з-під ще одного шотландця Као Ілла. Чи Као Ілла, да, я правильно кажу? Као Ілла з Айли. Цей острів славиться своїм копченим і торфяним віскі. Тут взагалі трошечки я налью, тому що, самі розумієте, вже багато міцненького пива було випито сьогодні. Останнє, що мені у Варвара дуже подобалось, в цілому мені все подобається в Barrel Aged лінійки, але останнє, що мені прям дуже сильно сподобалось, це Baltic Island. Це балтійський портер також з Айли. Я полюбляю віскі з Айли, я полюбляю Лафройк. Ну, це для мене от Лафройк, Лагавулін, вся... що там, Артберг? Артберг, як правильно, не пам'ятаю. Але це для мене дуже дорого, і я не так часто вживаю віскі. В цілому міцний алкоголь. Йой!
В ароматці от прям зустрічається чорносливи, якісь палені шини, гума якась палена, і плюс може якісь водорослі. І, до речі, ацетон. Ось якщо там був оцет, тут саме ацетон. Є. От я схватив ось цю нотку. Знаєте, коли вживаєш Лафройк, віскі цей, 10-річний, то на посмаку в тебе таке відчуття, що хтось у тебе в роті покурив. Ось сигарету, цигарку, звичайно. Ось тут є це. Блін, це сидіти, знаєте, тягнути довго, там, 2 години цю пляшечку, так потрошечки. Може навіть в цей, як він називається. В келих, а, боже, для віскі, як же він називається? Глінкерн, о, це згадав. Ось в нього налити і потрошечки попивати. Воно трошки з кислинкою. Воно не солодке. Воно шоколадне. Ось цей присмак цигарки в тебе в роті. Чорнослив. Гума. Прекрасно. Але дійсно хтось покорив мене в роті. 4,25 спокійно ставлю. Це достойна історія. Мені, мабуть, більше сподобався Baltic Island, але то все ж таки лагер, це в нас ель, імперський стаут, клас. От з сиром, з якимось сиром. Боже, ви комусь даруєте таке пиво, подаруйте, я не знаю, 150 грамів якогось гострого пліснявілого сиру. Ось такого прям потужного, як я завжди буду сказати, як гарганзола. Тому від мене дійсно 4,25, як у роті хтось покорив. Я давно Лафройк не пив, я острівний віскі давно не пив. І от зараз в мене ці згадки. 80 чекінів, 4,32 оцінка. Плюс-мінус потрапив. Отак от. Давайте до підсумків. Я насправді не знаю, які можуть бути у нас підсумки, тому що, ну, все ж таки. Все, що сьогодні було представлено у нас, це варіанти подарунків. І з мого дуже кривого, мабуть, опису ви можете для себе зробити якісь самі висновки. Ось в цьому випуску висновки робите ви. Наскільки я якісно, а може і неякісно, я не сперечаюсь, доніс інформацію з того, що можна подарувати тій чи іншій людині для, не те, що для ознайомлення, а от щоб просто порадувати того чи іного поціновувача пива. Ось так. Все, що ви бачите у мене на стілажах, окрім опілля, мабуть, можна дійсно, якщо ви щось бачите знайоме, можна дійсно брати, можна дійсно дарувати. Це все презентабельно. Ось, наприклад, ми беремо от рандомно Штрафе Хендрік, Бельгія. Це в нас дикий тріпель, який мені якраз на день народження і дарували. Гьосбун був в 23-му, в 22-му я зібрав підборку на Гудвайні, тому що люди не знали, що мені подарувати. Я сказав, давайте мені подаруйте саме підборочку пива. І я зібрав підборку на Гудвайні. З того, що там було, це залишилося, думаю, ось ці дві. Це Шіме до 150-річчя. І ось Штрафе Хендрік, дикий тріпель. Мені дуже цікаво, але я їх не п'ю, тому що мені шкода їх пити. От. Але у мене думка така, що пляшка 0,33, вона не так все ж таки презентабельно заходить. От чогось мені здається. Особливо, якщо людина не сильно ще знайома з пивом. Але якщо вона не сильно знайома з пивом, то, як на мене, ідеальний варіант підібрати їй саме в її смакові рецептори потрапити. Або в її захоплення потрапити. Тому що колаборації є не тільки у нас з музикантами. Є колаборації от у Ребрю, дійсно, там ось YouTube-проєкт Хаші. Я думаю, всі знають, у Ребрю є пиво з цим проєктом. Якщо ваш, я не знаю, коханий, кохана, колега, друг, подруга полюбляє дивитись Хаші, і там дійсно їх постійно дивиться, ви купуєте колаборацію Ребрю та Хаші, баночка пива, і людина каже, вау, клас. Так само у Ребрю було з Жадани Собаки. Колаборація, пиво. Якщо таке знайти, подарувати, і людина фанат цієї групи, вона скаже, вау, класно, дякую. Найголовніше, щоб ви знали, кому ви даруєте. Щоб не просто взяти, наприклад, я не знаю, там бюджет у вас там дозволяє, ви берете, де він там, Три Фонтейн ви берете. Але ви ж не знаєте, чи може це сподобатись людині, чи ні. Тому найголовніше знати смакові, не те, що рецептори, а смакові саме переваги людини. І от тоді, я думаю, цій людині буде безумовно приємно. Навіть якщо це буде бочонок пива, якщо це буде набір якогось пива, якщо це буде пляшка Хугарна 0,75, якщо людина це полюбляє,
і ви знаєте, що ви даруєте, це найголовніше. Ось, в мене така думка, тому тут потрібно аналізувати, кому ви даруєте. Просто так подарувати якусь пляшечку якогось віскі, рома, пива, чогось, але людина от в цілому, знаєте, хтось полюбляє чисто айлу, і от в колективі такі всі думають, ну він віскі п'є, він полюбляє віскі. І дарують, я не знаю, Таламордю, якщо я правильно кажу. І ця людина така, ну, скаже дякую безумовно, тому що приємно, але він подумає, ну от, трошки прогавили, значить, віскі – це початок, а далі дуже багато варіацій, так само і пиво. Пиво – це і Пілснер Урквел, це і Чернігівське біле, це і Оболонь світле. Але ми сьогодні бачимо, що є різноманіття. Тому вивчайте людину, якій ви хочете щось подарувати, і з цього вже відштовхуйтесь. Ось в мене такі думки. Всім я вам, як завжди, дякую за перегляд. Підписуємось. Коментарі найголовніше. Аргументовані коментарі – це мені дуже допомагає. Я дуже всім за це вдячний. Не забуваємо, що 18 числа в нас буде стрім. Умовно святковий, тому що не може бути у нас зараз святкового стріму. Ми всі це розуміємо. Я вас там всіх чекаю, якщо нові глядачі будуть, я буду дуже радий, якщо будуть нас старі глядачі, я буду ще більше радий, тому що у нас вже є прям ком'юніті. Всім дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора, даруйте ваше улюблене, смачне, бажано українське, а можна і міжнародне, пиво. І смакуйте також.